Творчість, руханки та комунікації. У рамках проєкту «Співдія» у Кропивницькому проводяться заняття для дітей. З малечі охоплюють три напрямки – активність, творчість та STEM. STEM – це природничі науки, інженерія та математика. Цікавий вільний час включає перегляд кіно, ігри та рукоділля. Викладачі, ментори та психологи з бази закладу постійно підвищують свою кваліфікацію, пропонуючи психоемоційну підтримку за потреби. Подібних центрів в українських містах є понад 20. Проєкт «Співдія» підтриманий дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ та Міністерством молоді та спорту України. Здійснюється командою благодійного фонду «Співдія». Командна робота, індивідуальна робота, групова робота – все це ми застосовуємо для того, щоб діти почувалися комфортно, діти мали можливість розвиватися, діти мали можливість отримувати задоволення від проведення навіть літніх канікул. Тому що ми знаємо, сьогодні не всі мають можливість поїхати кудись, і не завжди це безпечно. А якраз вулиця Вокзальна, 14, зранку до вечора приймає в себе і дітей, і молодь,